Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, студія Олександр Шавлюк. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що в світі дійсно дуже важко, але вихід є. Ви кажете, що немає роботи, але вона є. І, до речі, робота від слова «раб», тобто рабство. Ми ж збираємо тільки вільних і незалежних людей. Хочеш дізнатися, як можна заробляти багато, стати відомим? Тому додивись це відео до кінця. Адже це не тільки гроші, не тільки повноваження, а й реальна можливість змінити твою країну на краще. Оскільки сотні людей пишуть одні ті самі коментарі, навіть не розуміючи, хто такий журналіст, що таке журналістика, ми знімаємо це відео, аби зняти усі ці питання, і кожен з вас міг отримати свій шанс. Так ось, відтепер кожен має можливість отримати ось таке посвідчення журналіста Медіакор. Бо саме це посвідчення журналіста дає вам надвеликі повноваження. Так ось, про все по порядку. Хто такий журналіст, які в нього повноваження, права та обов'язки? А в кінці, як можна отримати посвідчення та стати нашим журналістом? Недарма журналістів називають четвертою гілкою влади, неформальною, звичайно. В Україні є три гілки влади – це законодавча, виконавча та судова. Журналісти – це, по суті, контроль усієї держави. Бо журналісти – це так чи інакше голос тих глядачів, які їх дивляться. Так ось, стаття 17 Закону України про державний захист журналістів прирівнює представників ЗМІ до правоохоронних органів. Тобто будь-які дії, вчинені проти журналіста – чи то перешкоджання його діяльності, чи то погроза навіть знищенням його майна, є кримінально караними діяннями. А все тому, що журналісти, а тим більше антикорупціонери, постійно наражають себе на небезпеку, викриваючи впливових та владних людей. Тому закон дає журналісту не тільки великі повноваження, а й захист своїх конституційних та професійних прав. Журналіст має право на першочерговий прийом – будь-яким керівником будь-якої структури. Тобто ви можете прийти в прокуратуру і вас будуть зобов'язані прийняти. Ви можете прийти в поліцію і вас зобов'язані будуть прийняти. В СБУ і навіть до суду. І ви маєте повне право знімати усі судові засідання, окрім тих, які закриті ухвалою суду. Також законодавством передбачено для журналістів імунітет від затримання правоохоронними органами. Тобто є спеціальний, передбачений законом порядок затримання журналіста, чого немає в інших громадян. Журналіст може бути затриманий тільки в двох випадках. Це за рішенням суду або слідчого судді ухвалою відповідною про його затримання чи обрання йому запобіжного заходу. А також при здійсненні ним кримінально караного діяння безпосередньо під час вчинення цього злочину. Також в обов'язковому порядку слідчі органи зобов'язані повідомити керівника ЗМІ про затримання журналіста. І якщо ви думаєте, що це маленькі повноваження, то ви просто не знаєте, як ними користуватися. Ви можете прийти в будь-яку структуру і вирішити законно усі свої питання, які стосуються громади чи окремих фізичних осіб. Адже ви зможете впливати на ті чи інші процеси в державі. Також журналісти мають право на носіння травматичної зброї та спеціальних засобів впливу, які можна придбати тільки з дозволу дозвільної системи МВС. Ми вже мовчимо, що журналісти захищені міжнародними конвенціями, які підписані Україною щодо свободи слова та преси. А тепер, хто ж може стати журналістом та що для цього потрібно? Кандидатом в журналісти може бути будь-який громадянин України, який не має судимості, яка не погашена у встановленому законом порядку, має вміти оперативно реагувати на новини, видавати їх в ефір, писати статті, грамотно спілкуватись, бути начитаним, цілеспрямованим, добропорядним та чесним. І має надіслати нам на електронну адресу, яка є в описі під цим відео, своє резюме, обов'язково вказати там посилання на свої соціальні мережі, статті, які він раніше чи вона писали, а також відео. Чим більше інформації та чим більш ви активніші, тим у вас більші шанси стати журналістом Медіакор.
та отримати посвідчення встановленого зразка. Бо хто розуміє, про що ми, це не посвідчення, це ваш квиток у ваше чудове майбутнє. Як то кажуть, милості просим, welcome!